Стой! Давай быстрее нам! Я тебя перебила, Серёжа, ты же не сказал. Давай, на видео, пишу, процедура идеально. Сразу поставь высоко, без цены. А, сразу забираю. Забираю и пишу. Не терпиш оце, перші секунди, розумієш, Оксан? Ти не терпиш. Воно важко, ти не потерпів, задрав. Отак, вибір і потягнув. Не терпиш, стоп. Оту зловити, витимеш. О, а поки натягнеш фізичальні рекордувати. А ти ж смішиш, дивися. Якщо ти натягнувся, хочеш показати на мене. А він же не треба, я знаю, що ти цього гадка. Потерпи, потерпи, клієнт. Поставлю, снова крутые, хотя бы поставлю.